Засніжені тротуари, нерозчищені вулиці та ожеледиця. Закарпатці скаржаться. З початком зимового періоду пересування вулицями стало справжнім випробуванням. Люди кажуть, здається, комунальники забули про свої обов'язки. Та вулиці такі тепер були безподобні. Ніхто не чистив, нікому до того діла нема. Так що таке діло. Туди зробили на ділок теж дорогу, треба було тут ярки почистити. Пані Наталія каже, щодня забирає зі школи онучку. Додому повертаються пішки, тож вже доброю традицією після цього для них стало сушіння взуття. Особливо, коли сніг тає, та ще й машини у нас там стають на дорожку нашу, що не можуть діти пройти, не можуть, мають йти через центральну дорогу, бо там машини ставлять і йдуть, приходять вдома з мокрими ногами. Не менше клопоту дорожні проблеми завдають і автомобілістам. Водії кажуть, вже звикли, що стануванням снігу починає танути і асфальт. Зимою дорога була ужасною, містами в Бичкові, не постійно, не везде, але була ужасна дорога. Ну, якщо кожен день скакати по ямах, то самі розумієте. За словами керівника комунального підприємства Закарпатської обласної ради «Будкомплекторг», за стан доріг обласного значення відповідає облавтодор. Районними опікуються державні адміністрації, міськими – комунальні підприємства. Обласна державна адміністрація визначила КП «ЗОР» «Будкомплекторг» замовником робіт та послуг. КП «ЗОР» об'явив тендер на експлуатацію та зимове утримання, де було визначено переможця облавтодор, якому була поставлена задача і технічне завдання на очистку всіх обласних доріг. На даний момент всі обласні дороги розчищає і деякі виникають ситуації, відповідальний обласний облавтодор. Районні, міські, там уже згідно розпорядження голови адміністрації відповідають за районні державні адміністрації, а за міські – комунальні, відповідно, населеного пункту, де вони знаходяться. В службі автодоріг Закарпаття запевняють, обласні дороги розчищають. Проблем із роботою техніки немає. Роботи проводять по всій області. Найінтенсивніше доводиться працювати в гірських районах та на перевалах. Служба автомобільних доріг несе відповідальність за 920 кілометрів автомобільних доріг, тільки державних доріг. В нас на сьогоднішній день всі дороги розчищені, по перевальних ділянках всюди підсипано, все розчищено. Заступник начальника служби автодоріг Закарпаття додає, у разі, якщо водії не задоволені якістю роботи підрядника, є можливість зателефонувати на гарячу лінію та поскаржитися. На всі заяви обіцяють оперативно реагувати.